Як ми з Танею познайомились? Да, це довга історія. Це історія 4 років. I know you love me. Я просто пам'ятаю першу нашу зустріч, я був просто вражений її красою. Перший раз Артема я побачила, я була в шокі. Я пам'ятаю, коли я перший раз до тебе підійшов. Скажу так, це було в машині, фраза «Таня, я тебе люблю», вона улыбнулася. Я була довольна, що йому подобається, але він мені, так собі. А потім, настав такий момент, що я бачу, що він до мене взагалі нічого не проявляє, і я злякалася. Думаю, все, я його втратила. І були такі два моменти, що я плакала, бо я так ніколи не плакала за хлопцями, а це щось я так почала дуже плакати. Я вирішив освічуватись 1 вересня. 8:01, я до неї дзвоню в двері, заходжу в зал, стоїть вона, я стою на одне коліно, пропоную руку і серце. Як ви думаєте, що вперше вона сказала? Вона не сказала «да». Вона почала кричати, говорить «мама, мама, ви все знали, нічого не сказали». Але я думала, що він зрозумів, що я сказала «да», але він не довнав зразу. І отак секунд 15 я стояв з тим кольцом, і тут вона мене замітила, сказала мені «да». Ми тебе зразу замітили. Так, вона замітила зразу. І з тої секунди я зрозумів, що це на всі 100% людина, яка є моєю другою половинкою. Я просто була в шокі. Я просто ніби як чи догадувалась, чи що Артем хоче робити пропозицію. Просто я не думала, що це буде 1 вересня. От. Дуже часто мене питають, чи я впевнений в тому, що Таня – це моя друга половинка. Скажу так, коли я не знав, що вона мене любить, що вона хоче прожити зі мною життя, то в мене не було такої впевненості. Але в мене завжди в серці було таке почуття, що я хочу бути з нею. Дуже люблю і я дуже дякую Богу за тебе, що мені Бог тебе подарував. Я ніколи нікого не любила і ніколи нікого не казала, що люблю. От, а тобі кажу, що люблю. Таня, тебе дуже сильно кохаю. Я не уявляю своє життя без тебе. І скажу так, що я тебе не чекав 4 роки, я чекав тебе все своє життя.